Понад 15 тисяч порушень виявили під час урядової перевірки громадських закладів, шкіл, торгових центрів щодо дотримання норм пожежної безпеки. Її наразі пройшли понад 1300 об'єктів. На закритті 37 ДСНС наполягатиме через позови до суду. До слова, Тернопільщина разом із Донецькою та Сумською областями потрапили в трійку регіонів, де найгірша ситуація із виконанням рекомендацій. Я наголошую на тому, мені не потрібні ніякі штрафні санкції, мені потрібна безпека. Всі ті, хто будуть не звертати увагу на реальні вимоги покращити ситуацію і змінити ситуацію в своїх торгівельних центрах або в своїх об'єктах, там, де багато перебуває людей, пошлемо екскаватори, перекопаємо входи, відключимо електроенергію, але змусимо навести лад. Я вже це робив в своїй житті не один раз. Ще раз зроблю.